Добрий день, я з України, з Херсонської області, смт Лазурною. Я там проживала зі своєю донечкою і дідусем. Дідусю буде в цьому році 86 років, він уже пережив одну війну. Моїй донечці 7 років. До нас в селище мені запам'яталося, як вийшли танки і війшла тяжка артилерія і дуже-дуже багато військових. Найстрашніше було дивитися, як вони ходили по будинкам, як вони витягували людей, як вони знущали на них. Було страшно виїжджати. Так, я працювала до війни, ми жили біля моря, ми тримали дітей. Моя дитина налякана. Вона не хоче, щоб більше побачити війну, вона не хоче, щоб війна коли-небудь повторилася. Мою дитину звуть Софійка. В окупації я багато чого побачила. Не хватало ліків, не хватало їжі. Тебе постійно принижували. Державних пільг я не отримую, так як не змогла добитися, що я мати-одиначка. Всі документи залишилися і знищені в Херсонській області. Тому я просто мати з дитиною, і я не отримую на це допомогу. Дідусь старенький, його пенсія вистачає тільки на памперси та на ліки. Він повністю в мене на памперсах. Від ЮНІСЕФ і Червоного Хреста я не отримала допомогу, тому що я не багатодітна. ЮНІСЕФ не дає багатодітним, а Червоного Хреста в них немає офісу онлайн, де б я могла до них звернутися. Найбільше мені потрібна допомога на ліки для дідуся. Я хочу, щоб він жив. І хочу, щоб моя дитина навчалася, щоб у неї були зошити, книжки, одежа. І звісно, щоб я змогла б їй що-небудь купити. Бо ми залишили все там. Все. Все, навіть улюблені іграшки. Ми взяли тільки одну. Я хочу, щоб світ дізнався про те, що у нас дійсно війна. Те, що пишуть, говорять, що там війна. Ні, в нас бомблять всі міста. Ми кожен день страждаємо, поки йде війна. Я буду рада, якщо ви мене почуєте. Будь ласка. Я дуже прошу світ допомогти Україні. Дякую.